У місті швидка має приїжджати за 10 хвилин, в області – за 20. Але за підрахунками Мінохорони здоров'я, в Україні здебільшого лікарі у відведений час не вкладаються. Наприклад, на Одещині швидкі доїжджають в середньому за 30-40 хвилин. Із загальної кількості випадків, а це 6,8 мільйона таких випадків, які здійснюються ці виклики, 4,7 мільйона з них є невчасними. І, звичайно, це дуже погані показники. В обласному центрі медичної допомоги кажуть, вкладатися в такі цифри деколи нереально. Насамперед, не вистачає автівок. Наприклад, в Одесі працює майже 70 бригад, коли потрібно щонайменше 100. А влітку через великий наплив туристів кількість дзвінків збільшується. Але цього року через коронавірус витрачати час доводиться ще й на дезінфекцію машин та постійні переодягання. Деякі бригади взагалі знімають з лінії. Допустим, Арцизская центральная районная больница, да, вот, не может оказать помощь в том объеме, который необходимо было бы оказать. Значит, мед с главврачом договариваются с Одессой, допустим, с областной больницей взрослой или детской. Вот, и мы этого пациента перевозим своими силами, то есть бригаду снимаем с линии, этого пациента везем. Проблемою також є непрофільні виклики та затори. А деколи водії свідомо не пускають карету швидкої, хоча за останні роки ситуація покращилась. Вот так вот стоишь, кричишь, ну просто когда уже в наглую едешь, вот тогда еще, еще бывало догоняли и подрезали, не давали проехать, то есть такое. Сейчас этого уже, можно сказать, что такого уже нет. Саме тому патрульні в Одесі проводять рейди та виїжджають на дороги разом з фельдшерами. Тож штраф порушникам виписують одразу. Примірник постанови отримали, копію постанови отримали. Ви хочете сплатити штраф одразу, так? Да? Аналогічні відпрацювання в Одесі проводять щонайменше тричі на рік. Лише з початку цього року зафіксували десятки порушень. Та от самі водії кажуть, попри бажання, пропустити швидку деколи просто немає змоги. Это, скорее всего, не из-за вины водителей, а из-за пробок, которые не дают им вовремя уйти в сторону и освободить ряд для скорой помощи. Загалом в Одеській області на 178 карет швидкої припадає щонайменше 600 викликів щоденно. Ксенія Козак, Олександр Пережилін, Перший міський.